нынче заспа. Пуще водиться, Серега. Ой, пуще водиться. Пуще водиться. Терпень или бучек. Которая смогла. Не, пуще водиться. Вот именно пуще водиться, Андрюха. Там как раз и санаторий стоит, и домики вот подобные. Ми в Юрмалі, це концертний зал Дзинтері, так він і називається. Ми цю назву пам'ятаємо ще з радянських часів, тому що ми пам'ятаємо концерти, в яких брала участь купа радянських виконавців, ну а потім і, як стало називати, виконавців із країн співдружності, та? Або пострадянського простору. В тому числі брали участь там і українські виконавці. Ну а зараз все змінилося. Вже 16 місяців, як все не так. Ми бачимо афіші Лайми Вайкули, в неї буде тут кількаденний фестиваль. Ми бачимо афіші Раймонда Паулса, бачимо афішу Максима Галкіна. І коли ми говорили з Лаймою, вона сказала, що вона зараз дуже ретельно підходить до вибору учасників в своєму концерті, які б не були замарані війною або не були б замарані колаборантством з російським терористичним режимом. Все дуже сильно змінилося. І підхід до тих, хто потрапляє сюди в Латвію, так само. Хоча вважалося, що Юрмала і взагалі цей район – це такий район, де дуже багато російських товстосумів, російської богеми, російської еліти. Змінюється все. Аж до того, що дуже багато тих, хто мав тут будинки, вже сюди потрапити не можуть. Як, наприклад, господин Лепс, який зараз збирає мільйони на те, щоб хтось знищив український леопард. Одним словом, якось так. Війна багато що змінює. Аренда і продажа. Да, написано латиською і написано російською. Значить, так, розкриваємо всі секрети. Ми в Латвії, ми в Юрмалі. В Ризі зупинилися в готелі. Значить, до Юрмали 25 кілометрів від Риги. З Києва десь 1600 ми зробили. Та? Ну, звичайно, це не наша мета поїздки була. Це додаткова, що називається, атракція, тому що ми були на саміті НАТО, для тих, хто не знає, ну, і так, упередити хейт, що називається. От, і попрацювали на саміті НАТО і вирішили взяти інтерв'ю у Лайми Вайкулі. Приїхали сюди, в Юрмалу. Юрмала, 50 тисяч громадян живе. Обережно. Угу. 50 тисяч громадян. Що вражає? Це той комфорт, до якого люди змогли дійти. А чому я вжила слово «вибішує»? Тому що ми цього не змогли. Сожаління. Так. І от коли ти дивишся, як вони зберегли цю автентику свою, там дерев'яні будиночки, як бережно вони до цього поставилися, як вони потім приєднали до цього сучасність. Геннадій, трошки правіше візьміть. То, звичайно, ти думаєш, а чому у нас пуща водиця така занедбана? Чому там живуть тільки лише товстосуми? Чому тільки лише товстосумам можна будувати там такі будинки, та взагалі туди заїжджати? Ну, а з якою метою туди приїжджати, якщо там не для тебе? Та? Тут, будь ласка, вон громадський пляж, заходь. Ми навіть вже до того дійшли, щоб пішли подивилися, яка вбиральня. Яка вбиральня, Сереж? Чисте, убране, безплатне. Безкоштовно. Папір є? Все. Папір є? Все. Вода є? Чистота є. Мило є? Можливо, нас це вражає, тому що ми живемо в обставинах війни, і коли ти потрапляєш в таке місце, обережно. Ти потрапляєш в таке місце, то це
CNT дві штуки. Тут тебе це якось так тригерить. Переключає. Так, сильно переключає. А, прямо, щоб так сказати, що там тут стоять надто дорогі автівки і просто тут шик-блеск, красота, то ні. Просто зробили якось комфортно для життя. Просто для і життя. Со вкусом. Не треба вистраювати цих небоскребів, не треба строїти дома по 1000 квадратних метрів. Ну так. На 10 спален зі своїм паровозом там. І прочим. Проходимо будівлю, напевне, там вона родом з 80-х або з 90-х. Напевне, її готують під знесення. Напевне, тут буде якийсь маленький готельчик, або немале, або база якась санаторна, база відпочинку. От, все на це скидається. Ми бачили там таких багато, такі враження, що їх з турецького там Кімєра або Мармаріса перенесли сюди і поставили в таких маленьких комфортних готелів. От. Дуже все органічно тут вплітається. Перепрошуємо. Видите, навіть не самий новий дім, а все одно все. Ну, подивіться, так. Все чистенько. Просто наскільки вони вміють зберігати свою автентику, наскільки вони це цінують. Вікна, звичайно, вони поміняли на пластикові. Але зовнішній вигляд вони намагаються зберегти. Сам дом залишився цілісним, таким, як він задумувався, таким, яким він построївся. І навіть вон рядом з ним дом, видно, що намного подорожче і побольше, а все одно в єдиному стилі. Дерево, красиво викрашене, да, красивий, стильний дом. Но... Ніхто не прикривається величезними заборами, мурами, парканами. Тут все видно. Да, он не сильно выделяется, то есть так, если его рассматривать, он выделяется, конечно, от того старого, но нету такого, как у нас, у кого-то ровная крыша, у кого-то 5 этажей, у кого-то церковь на последнем этаже. Ну, це було более, чем же. Комусь. Це не в мене церква на останньому поверсі, як ви зрозуміли. А то люди ще подумають. Значить так, з цікавого, що ми побачили? Ми тут десь півгодинки і вирішили пройтися до моря. Море, звичайно, фантастичне. Пісок чистий. Сервіс так само на вищому рівні. Там стоїть дві кафешки, вони дуже правильно зроблені, все прозоре, все в склі, одним словом. Ззаді дерева, Андрю. Кілька хвилин тому ми побачили пару, яка асоціюється з Юрмалою, звичайно. Ну, ті люди, які принаймні там мого віку або Сергія, вони знають про причину цієї асоціації, тому що тут концертний зал є. І в цьому концертному залі відбувалися до війни такі масштабні літні концерти, коли з'їжджалися дуже багато артистів, переважно російських. От. І ми зустріли, чи мовчите? Ну вже кажіть, кого ми зустріли? Ми зустріли тут Аллу Борисовну з сім'єю, з Максимом, з дітьми. Да, і вони прогулювалися буквально на сусідній вулиці. Ось там. От нас. Ми поздоровались з ними. Попросили про інтерв'ю пана Максима. Да. Мені сказали, що подумають об этом. Але поки вони не дають інтерв'ю. Ми представилися, що ми з України. Просто, знаєте, коли родина висловила таку свою позицію, ну, щодо України, та? І своїм від'їздом з Росії вони її продемонстрували, тут навіть особливо вони нічого не казали, то ну, якось не хочеться втручатися в їхнє життя, влізати в їхній особистий простір, там, підставляти їм камеру або мікрофон, а скажіть, там, якось їх домагатися. Не знаю, ми з великою повагою поставилися до цих людей, тому що для них це вже їхня громадянська сміливість
виїхати з того кодла, в якому вони жили. От. В них, свою позицію, ну, да, в них непрості часи, тому що вони отримують купу хейта, вони все рівно ризикують. Ми знаємо, що там такі режими, як радянські або нинішній російський, вони не пробачають таких вчинків. В них двоє дітей. Хочу розповісти, як ми вийшли на Аллу Борисівну і чому ми її впізнали на сусідній вулиці, аж коли вони йшли через дорогу. Ми їдемо, шукаємо будинок Лайми Вайкуле, а в нас ще запас десь годинка. Ну і думаємо, поки ми підшукаємо цю нашу локацію, обережно, хлопці. Ми прогуляємося, подивимося, що собою являє Юрмала. І ми їдемо так повз кафе, там сидить жінка з дитиною, зокрема, серед інших відвідувачів. Дівчинка дуже красива, світле волосся, їдять морозиво. Я кажу, о, дівчинка схожа на Лізу Пугачову і Галкіну. А наш телеоператор Геннадій каже, та ні, вона інша, вона старша, напевне. Я кажу, ні, дуже схожа на Лізу. Ну і там ми виходимо з машини, виймаємо техніку, і раптом іде Алла Борисівна, Максим Галкін з сином. От. І тут у нас пазли склалися. І я кажу, хто не розбирається в дітях з нас чотирьох? Ну, у нас три чоловіки в компанії. Виявляється, розбираюся в дітях тільки я. Я же мать. От. Ой, це вони! Да. Клас! Хропуни такі. Я думаю, що це так хропе позаду нас. Ми їх бачимо. А, видите, сьогодні обичний робочий день. Четвер. Ну, курортне містечко, тому робочий день, очевидно, на курорті видається робочим тільки для тих, хто там працює на таких санаторно-курортних комплексах. Все в мережеві, все в кружавчиках. Дуже красиво. Да, теж квартири построили. Це квартири, ви думаєте? Да, так, да. Я думаю, що це квартири. Видите, вот рядом два, мабуть, квартирних дома. Ну, видно по занавескам, по шторам. Я хочу тут жити. Я хочу тут жити. Ми заїжджаємо в Ригу, і я вже сказала, що ми працювали на саміті в Литві. Литва, вона така, чим з нас здивувала Литва і Вільнюс. Вільнюс, він такий маленький, він дуже низенький, вулички, то немає такого фундаменталізму, да? Вулички вузенькі, ці бордюрчики десь теж сантиметрів по 50, і вони зайняті, як правило, двома стільцями і столиком між ними. Дуже багато кафешок, які зроблені на перших поверхах. Ну, ви замітили, от, заїжджає в Ригу, наскільки вона просторні, наскільки вулиці ширі, набережні. Так, і тут ми заїхали в Ригу, і ми побачили, як Рига, от буквально, розкидається. От Рига спить, розкинувшись, так, знаєте, як кажуть, зіркою. Руки, ноги. Одним словом, вона дуже широка. А по Ризі тече їхній Дніпро. Яка річка? Даугава, ні? Не пам'ятаю точно. Зараз я заб'ю, подивлюся. Російською Северна Двіна. А, зараз. А може на латишському якось по-іншому називається. Так, да. Северна Двіна. Західна Двіна. Боже мій, як ми все позабули з Радянського Союзу. Обережно, Андрій. Обережно. Ми ж це, напевне, вивчали колись, і все забувається. Знаєте. А війна взагалі дуже багато пам'яті стирає, тому що ти живеш в якомусь такому напруженні від дронової атаки до дронової атаки, від калібра до калібра. Сюди краще перейдіть. І, звичайно, коли ти потрапляєш там в готель в Ризі, і звучить сирена, то люди так збентежено дивляться на тебе. Та, ну, ми не відключаємо, щоб потім не включати. Іде візочок маленький. А бачите, скільки ми з вами вже йдемо? Всі дома, навіть жилі комплекси, все в єдиному стилі. Російська машина. Все в дворі. Видимо, було коли-то прийнято архітектурний план і вони його соблюдають, вони придержуються. Нету, от ми скільки з вами йдемо, нету дому, який виділявся би, знаєте, от він стоїть як посеред поля. Все. Ну так. Як все у нас одно. В Києві таких будинків дуже, да, багато на Подолі.
тут поділ єврейський, а тут раз і щось таке в результаті корупційних схем збудували. Коли ми приїхали в Ригу, що вас здивувало? В першу чергу архітектура, вона достатньо красива, широкі вулиці, чистота на цих вулицях. Вот мы с ребятами, когда стояли, делали подсъемки, люди приветливые, знаете, операторы наши снимают, а люди все улыбаются, там, машут в камеру, нету. Не снимайте меня. Да, не маю отлично. Не снимайте. Вам кто-то дозволял меня снимать? Нету вот этой какой-то агрессии, непонятно почему. Да. Очень много таких же трамваев, как у нас в Киеве, но они все чистые, аккуратные. Вони чисті, в них не, ну, мається на увазі не made in, а мається на увазі, як вони виглядають. У нас Віталій Володимирович мер. Він Володимирович? По-моєму, да. Так. Ми вам показуємо, в тому числі і для того, щоб ви дивилися, знаєте, от приїжджаєш в якесь місто в Україні, і ти розумієш, що там мера обирають, наприклад, вже 20 років, і там той самий мер. І ти думаєш, люди добрі, а за що ж ви його вибираєте, якщо він вам нічого не зробив? Ну, це місто, воно як залишилося в спадок від Радянського Союзу, ви ним тільки користувалися. Ви з цього міста тільки, Андрюш, сюди, ви з цього міста тільки вибирали все. Чого ви вибираєте цього мера? Нащо він вам треба? Що він вам хорошого зробив? Він вам зробив що? Один дитячий майданчик під вибори? Женіть його в шию. Ну подивіться, як тут все зроблено. Засадив якусь алею кустиками, да, і все. Це єдине розвиття міста за 20 років. Вибирайте тих молодих людей, менеджерів, які розуміють, що зробити з цим містом, які поліпшать ваш комфорт в цьому місті. Щоб вам було класно в ньому вийти з дітьми, щоб дітям хотілося там жити. Да, видите, мы с вами сколько не гуляем здесь, понимаем, что вот эта вот приятная эстетика, радость, она в мелочах. Вот. Жалко, что мы дошли до такого, что нас вот действительно радуют какие-то такие вот мелочи. А это ж, ну, але такі так змішані відчуття. От погодьтеся, з одної сторони ми радіємо, що люди можуть так жити, а з другої сторони я от надзвичайно знервована і просто роздратована. А чому ми не можемо так жити? Ми починали з того самого. У нас 30 років тому був шанс. Чому одні його використали, а другі ні? Це, я думаю, була, знаєте, череда неправильно прийнятих рішень, опять-таки, як ми говоримо, в плані мера. Ми ж бачимо тих людей, які вже десятками років сидят на одном и том же месте и не делают ничего. Ну, мэрів, президентів, прем'єрів і всього того, що ми понавибирали. Хоча, от ми вчора розмовляли з Ігорем Калненшем, та, ну, в них, вони теж по-різному розвивалися. Але пам'ятаєте гостя, який прийшов до нас на саміт, на нашу локацію, перший депутат Литовського Сейму, він був з першого скликання, і той, хто adopted the Constitution of Lithuania, що він сказав? Що ми тікали з Радянського Союзу в Євросоюз і НАТО як дикі. Я от мене цей вислів, я так його запам'ятав, як дикі вони тікали, щоб їх по дорозі ніхто не перестрів, щоб цей Радянський Союз їх знову не затовптав в спину. Ну а щоб, а під литовським телебаченням це було саме в спину, коли людей чавили там. От. Тобто з ними вони це зробили один раз, з нами вони це робили 30 років. І особливо криваво там під час Революції Гідності і зараз з 14-го року вже у війні. Вони все рівно заштовхують нас в Радянський Союз. Як вони от відірвалися від цього совка, як вони перерізали пуповину? Я не знаю, в кого брати цей секрет, от з ким говорити. Вони від нього біжали, тому що, бачите, ми бачили по Вільнюсу і так катаюсь. Ми бачимо, що, к сожалению, везде, де був Совєтський Союз, где вот это вот все было, там ужасные последствия. Ну так. Просто ті, хто шкодують про Радянському Союзу, коли потрапляєш зараз в країни, які починали з цієї точки, як і ми, в 90-х, хочеться сказати,
ви не за тим шкодуєте. У вас просто, напевно, немає можливостей виїхати в ці колишні країни Радянського Союзу, Балтійські, та, хоча б в там, Вільнюс або в Ригу. Посмотрите, де вони ще. Да, подивитися, як ішли? Швидко вони стрибнули з цієї точки. Де вони оказались? І ти йдеш, і от я зараз шукаю, блін, а що ми не так робили? Де ми помилилися? От де ми помилилися? Вибирали не тих людей. Вибирали багато років підряд, і ці люди все одно проталкували якісь совєтські наративи во всіх сферах управління, прийняття рішень, постройка. Видите, ми з вами скільки не їздимо. Вони хотіли бути хитро сраками, розумієте, да. Тому що вони, типу, загравали з Євросоюзом, типу, да, ми туди йдемо, ми так хочемо бути з вами, да. А самі вони крали, вони самі жили Радянським Союзом, самі вони в кончозаспах будували величезні будинки на 500 квадратів, розумієте. А народу вони згодовували, завтра буде краще, ніж вчора. А постоянная у нас реконструкция одной и той же дороги, вместо того, чтобы ее построить. А Південного мосту? А Південного мосту, який можна було побудувати вже там по діагоналі від Кончезаспи на Позняки. Да, даже за видите, ці гроші. Вчорашній парк, в котором ми писали інтерв'ю. З Івором. Да, он видно, що это старий парк, просто так. За ним ухаживають, його чуть-чуть переделали, там повернули дорожки, но все деревья высокие, старые. А у нас построили проликовані. Один парк в чистом полі і все. Ні, записали собі в програму. Я за те побудував парк. Та, ну, і да. Цей парк. І ми повинні ще 10 років так, за один його парк терпіти. Да, смотреть на этот парк. Когда, ну, есть, у нас же есть тот же Голосеевский парк. Вот он может, ну, его почистить. Чуть-чуть убрать не надо, капитально там ничего сносить. Нет, там была другая концепция. Там треба було почистить, вирізати деревья, построить, Гена, сюди многоэтажки. Там же інша концепція була, за що боролися. Продавати эти многоэтажки со своим да. собственным парком. І з дисконтом ще собі, знаєте, там, який забираєш собі. Да. Так що. Да, видите, в этом и разница, что тут они могут правильно распоряжаться теми ресурсами, которые у них есть, просто обновить этот парк, сделать его в соответствии со всеми стандартами, чтобы он был для всех удобен. А у нас, к сожалению, могут только построить демонстративно какую-то вещь, и ей все должны гордиться. Ну, это же, да, якийсь готельчик. Может быть, в продажу. Может, продаж? Да, видите, могут продавать. Чего написано почта. Болдеру угу. Проспект. Ну і щось латиською мовою і внизу трошки російською. Тут багато російськомовних, тому що ми знаємо, що вони люблять Латвію ще 40-го року минулого століття, очень коли вони сюди зайшли окупантами. Та російські радіостанції ми чули в машині, коли сюди їхали. Ну, але варто сказати, що там, от скільки ми їхали, ми чули пісні 90-х. Наутілус да. Помпіус. Наутілус. Наутілус Помпіус? Ні. Як його звав? Наутілус Помпіліус, ні? Так. Так. Настрій змінився сильно від того, що ми заїхали вчора в Ригу, і у нас був такий вау-ефект. Рига широчезна, красива, не забудована величезними цими будівлями центр міста. Ніхто його не зґвалтував, цей центр. Немає реклам, воно не захаращено, це місце, бікбордами, розумієте? Ларьками. Нічого такого нема. Такі. Є для людей. Є там величезні площі, заставлені столиками. Знову ж таки, стоїть там кафе, воно скляної форми. От, грає музика, музика скрізь. Вчора який день? Сьогодні четвер, вчора середа. Середа, да. Так, середа, вечір, музика скрізь. Тут один музика, тут другий, там група. Всі сидять, попивають пивце. І
И обидно становится от того, что ты понимаешь, что ну, тут нет у них ничего феноменального, чего бы у нас не было. Все дуже просто. Еще больше ты понимаешь, что у нас больше всего есть. У нас да. огромная страна со всеми возможностями, с морем, с горами, со всем. Но почему-то у нас всегда принимают решения не в пользу людей. Російських прапорів тут немає, але українських, українських набагато. Ну, хіба що, он, дивіться, ці баки, вони жовто-блакитні, це випадково, звичайно. Да, я думаю, що це просто стечення, а в Вільнюсі, ви помните, весь общественний транспорт був заклеєн в підтримку України. Було дуже багато різних слоганів, поки ти ждеш цей автобус. Україна чекає вступлення в НАТО. Ну і 33 тисячі прапорів. 33 тисячі українських прапорів. Та воно. Вільнюс весь проукраїнський, абсолютно. Хоча, коли ми вже почали розмовляти з нашими друзями, з людьми, які виїхали під час війни і перечікують її в Вільнюсі, то вони сказали, що ватників там дуже багато. А все через те, що там дуже величезний вплив православної церкви Московського патріархату. І коли ви, ті, хто сидять по той бік екрану, будете щось думати на цю тему, Андрій, сюди, то ну, от вам інформація щодо того, що, можливо, росіяни можуть причаїтися, але це ненадовго. Вони все рівно будуть продовжувати, все рівно всі в небезпеці, та ще й якій. Тому і питання я ставила от під час марафону, а ви знаєте, що робити з Росією? А ви знаєте, що робити з Росією? У нас була представниця Держдепу, наприклад. У нас були там депутати Литовського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи. До речі, литовці кардинально різно мають позицію, вони знають, що робити з Росією. От, і іншого, як подрібнити цього монстра і відрубати хвіст, ноги і руки для того, щоб вони нікуди не простиралися. Литовці іншого шляху не бачать. Штати... Пусть вчора правильно сказав, да. що це як ракова опухоль. Так. І... Це говори... співак говорить литовський. Сюди йдіть, Андрюш. І дійсно, він правильно сказав, що з нею питатися розібратися як-то традиційними методами, там, леченням яким-то звичайним, там, походом з яким-то гадалком, це все безполезно. Ракову опухоль потрібно відрізати раз і навсегда. І також, я думаю, що ми повинні поступити России со всеми советскими идеологиями и нарративами, которые все равно продолжают как-то пропихивать. Вы понимаете, потому что когда ты гуляешь такими местами латышскими або литовскими, ты бачиш, заради чого це все. От чому треба так радикально вчинити саме з росіянами і з Росією? Чому треба пропустити їх все рівно через ці моменти покаяння, через моменти репарацій? Тому що має прийти усвідомлення того, що вони неправильно зробили. А інші просто відсиділися, і інші не протестували. Ми про це будемо говорити сьогодні з Лаймою Вайкулі, не про її біографію, не про її там концертну діяльність, а саме про її такі про світоглядні речі. Чому це взагалі стало можливим? Чому один Путін придумав, а другі це допустили? От. Тому що цей весь комфорт і вся ця краса, вона дуже сильно пов'язана з тим, що вони роблять. Ну що, пішли. У нас якраз час для нашого інтерв'ю. Так, у нас на 13-ту інтерв'ю з Лаймою Вайкулі. Я сподіваюся, що ви подивилися цю екскурсію. Ну, ми так, це центр. Сереж. Это около набережной, да. Mm-hmm. Юрмала небольшая, поэтому можно сказать, что мы в центре. Mm-hmm. Чайки летают. Море. Да. Ну, да. Я сподіваюся, що ви правильно сприймете те, що ми зробили, і не будете хейтити, і зрозумієте, чому ми тут опинилися. Я ще раз нагадую, ми працювали на саміті НАТО, і потім заїхали тут 260 кілометрів до Риги, і 25 кілометрів ще до Юрмали. От, і ми скористалися цією можливістю і заїхали сюди на один день. Скоро повертаємося в Україну. Тримайтеся, тримаємося. Поки ми змонтуємо матеріал, ми вже будемо у себе. Все, щасливо. Дякую.
Лайма. Я позвонила своему музыканту, и он сказал, что он находится в погребе. Это было как прощание, это было как будто вот сейчас упадет туда бомба, она взорвется, и это последнее воспоминание. У меня всегда со мной рядом ситуация в Украине. Каждую минуту, всегда. Я смотрю, иногда в новостях показывают Путин, и я думаю, что ну сколько может этот человек в себя вселить греха? Лайма, коли ви будете виступати в Росії? Коли ви зможете? Никогда не буду, нет, это я уже знаю. Я никогда не буду выступать в России. 1600 кілометрів між Києвом і Латвією, а саме латвійським курортом Юрмала. І от сьогодні ми тут. І просто якось два світи. Просто плакати хочеться, що не всі це зможуть побачити.